це менше. Я для нього сиджаю, кучуємося з тими глупими європейчиками, щоб Циріл, Циріл я би по санкціями, Циріл! Браво для Цириля! Браво! Мова! Мова! Друг! Друг мова! Дай чоп, чоп! Мова, мова, молодець, мова! О, Циріл! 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 Повідь же тата крев українська, то є добре, то є добре, то є згодне з моралями, то є згодне з вартощами, то не? Ой, ще згадує, він попросту по-польську не розмовляє, але я бачу по його очах, що ще згадує, він є з добрим пропагандистом. Так, запросимо медіа, два кроки до того. Ой, це крев, ой, це крев. Ой, зараз вважаємо до АС. Так, запросимо кілька кроків до того. Друзі, приїхали, дзięki którym mamy tyle ukraińskiej krwi. Goście mamy, patrzcie, patrzcie. No, jak tutaj się nie cieszyć? Cyril, to jest twoje berło, natrzymaj. To jest prawdziwe twoje berło, zasłużyłeś na to. Tyle ludzkich żyć. Jest problem. Ja chciałem dla was zorganizować wszystko. A już tak się martwiłem. Tak się martwiłem, że znowu się jak... Zablokowali rurę, a jednak leci, dobrze. Jesteś naszym bohaterem, wzorcem moralności, ja też tam idę, przecież ja też jestem, ja jestem super. A ja twój drug, da brat, brat, my rozpierdalamy tutaj Ukrainę, niszczymy Ukraińców, tak, tak, tak. Kupujemy ropę, ale fajnie, tanio, tanie ropa, jakoś to jest dobre. Ale dobrze, tanie ropa, jakie się cieszę. I Węgry będą mieli pieniądze będą mieli, a to jest naszą wartością najważniejszą. Pieniądze do góry! Bo wtedy może w końcu zabierzemy im część Ukrainy. Tak byśmy się marzyli o tym. Ми вважаємо, що цей хепенінг дуже важливий, тому що вже давно пора показати всьому світові, і Європі, і Україні, і іншим країнам, які можуть не до кінця розуміти, що відбувається, справжнє обличчя Орбана, те, що він робить, і те, як сьогодні виглядає його політика. Ми пили українську кров, ми танцювали на кістках, ми продавали недорого українську кров, яка тече прямо по нафтопроводу «Дружба». І, власне, такою ми бачимо сьогодні політику Орбана. Як ви бачили, він обіймався з Путіном і з Кирилом. Я думаю, хто хоч трохи цікавиться політикою, буде дуже зрозуміло, чому саме ці персонажі сьогодні тут з'явилися. Ми вважаємо, що вже досить мовчати, уже третій місяць війни. І кожен із політиків, і кожна країна показали своє обличчя. Орбан показав його неодноразово. Зараз ми просто, як учасники хепенінгу, вирішили показати це на увесь світ. І вирішили показати так, як ми бачимо його і його політику вже протягом 3 місяців. Взагалі ми бачимо останнім часом, що він дуже антиукраїнський. І тому ми сьогодні тут зібралися, відкрили цю трубу, яка називається «Дружба». І ми представляли сьогодні Орбана і Путіна, які дружать, які обливаються українською кров'ю, які на українських костях танцюють. Тому що де-факто, власне, завдяки Путіну війна, завдяки Путіну українська кров лється, а Орбан купує нафту, знаючи про все, що відбувається в Україні. Він дуже інтелігентна людина, і він не може не знати і не розуміти, що в Україні відбувається. Він це хоче цинічно використати. І ми це все показуємо європейцям, показуємо полякам, що не можна так до цього ставитися далі. Тому що раніше перед українсько-російською війною Польща мала добрі відносини з Венгрією, і зараз ми бачимо, що польська позиція дуже швидко змінюється, власне через те, що Орбан виявився тотально неадекватним в цій ситуації. Він просто
цинічна людина, яка виступає проти життя українців.